далі, щоб розвивати отакий бібулет. Пану останнє произведення Петра. Стеллажа. Це правильно все. Корона, будь траву сіяти. Oh.
давай життя, жінку, яку ти кохаєш, по всі дні мармоти твоєї, бо Бог дав для тебе під сонцем на всі дні мармоти твоєї, бо це твоя доля в житті та в твоєму труді. Дорогі брати, сестра, друге сімейство, що Господь для вас дав? Ви служили для Господу, ви трудилися, ви заробляли, Господь для вас дав роботу, Господь дав для вас все необхідне, і ви надальше служіть для Господа в своєму житті і прославляйте Його ім'я. Хай Господу буде слава за все. Я чекаю на закінчення. Стався за мене спасителем, який стався, Господи, там жертвою на Голгофі і дарує нам спасіння, дарує нам життя вічне. Господи, ми радіємо тому, що ти даєш нам це матеріальне життя. Ти, Господи, це временне життя благословляєш, але найбільше я дякую тебе, що, Господи, моя сім'я познала, Господи, тебе. І ти, Господи, перебуваєш, ти благословляєш, слава тобі. Отець Небесний, я дякую тебе за друзів, які прийшли. Господи, благослови кожного, нехай рука Твоя охрани, нехай милость Твоя, Господи, веде в життю кожного із нас. Спаси Ти, дорогий, благослови і надальше, Господи, що буде в цьому домі. Благослови, Господи, ту пищу, яка буде в цьому домі, Господи, дай всім прийняти, Господи, як із руки Твоєї. То не мої, Господи, заслуги, то не моя, Господи, сила, але Ти даєш мені силу, Ти даєш мені все. Отець Небесний, нехай тобі буде слава подята. Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Господи, дорогі, ми слава тебе, Господі. Ми можемо, Господі, перед церквою заносити ту сім'ю, Господі, перед тебе, щоб ти, Господи, благословив того часу. Боже, благослови надальше, Господі, будьте з ними, хай вони, Господі, твоє під крилом твоїм, Боже, я тебе защита, Господи, ти упора, Господі, як ти дав їм той, Господі, будинок, Боже, хай ім'я Твоє буде прославлено тут, Господі, хай ім'я Твоє буде возвеличено, бо Ти є наш Господь, ми, Господі, надіємося. Ми працюємо разом. Really enjoy Nikolai's smile, he always smiles. I guess I'm the new one. I believe God wants me to say something. Я вірю, що Господь хоче, щоб я щось сказав. Many years ago, багато років тому назад, people come from all parts of the world to the United States. Люди їхали з цілого світу до Америки. The reason they come to the United States is because of freedom of religion. Люди мали одну підставу, чого вони їхали до Америки, тому що тут була свобода для релігії. But I believe a lot of people in the United States are like the Israelites were in Egypt. Багато людей в Америці ходили до Ізраїльтян, як вони були в Єгипті. Moses led the Israelites into a new land. Моїсей вивів ізраїльський народ на Україну. They were there 200 years and they forgot about God. Вони там були декілька сотень років в Єгипті, забули за Бога. And I believe we need to pray for the United States. Я вірю, що нам потрібно молитися за Америку. Because I believe the United States is like the Israelites were. Я вірю, що Америка подібна до ізраїльського народу. You probably know that you can see around that a lot of people have forgotten about God. Так як ви, напевно, спостерігаєте на того себе, що багато людей забули про Бога. God gave this land wonderful freedoms. Бог нам дарував цій країні чудову свободу. And if we don't go back and get on our knees, God will take these freedoms away. Якщо ми не підемо до Бога і не вплякати будемо перед ним, то Бог може забрати цю свободу від нас. What I want to say more is to the young people. Особливо я хочу сьогодні промовити до молодіжі. The American kids will try to deceive you and tell you not to believe your parents. Багато американської молоді можуть обманути вас, щоб ви перестали довірятись вашим батькам. I don't mean all American kids. Я не кажу про всю молодіж в Америці, але багато. But what I see here is what we had back in the 1950s.
що я бачу сьогодні тут, це що ми мали у 50-х роках, тут вас не було тоді. There were great family ties. Тоді була велика спільність, родина. But the American people have forgotten family ties. І американські люди забули за родинну спільність. So you young people, ви молодь, listen to your parents and your elders. Слухайте до ваших батьків, а також до старших. This land will be like the Israelites when they moved and forgot about God. Так може ця країна статись, як ізраїльтяни забули за Бога, коли вони були в Єгипті. Amen. Amen.
щось. Що скажете, ви щось можете? На пироги. Завтра баби день народження, баби скільки буде? 71. Так. Так. О, то не хочу. Але тут цукру немає, все. То він, то вона. Пробив хаті, паска тебе захопить. Хтось прийде?